Будуєш ціле життя, будуєш якась б***ть ота будівля. От там, де вікно вирване, то я от перед прильотом я сидів там. І якраз я собаку покликав, собака через хату, той чую, ті кричать з підвалу, біжи скоро, бо щось летить, я тільки вон встиг от сюди забігти, як воно тут все летить. Я думав, що в хату, забігаю в підвал, діти в крик, думаю, ще щось летить, ну мало, так от зять накрив. Там садочок, там діти, то щастя, що то ну, не день. Бо тобто п***ц був би повний. Ви бачили, що через хату, яка має 15 метрів висоти, прилетіла лавка через хату, бо інакше вона не могла. Вона через верх її принесла. Тобто не треба, щоб осколок падав. Ми там на другому поверсі спимо, то там нема нічого, скажімо так. Все повністю вікна. Все. Ну я все, у мене все в суб'яті вроді би ціле. Що ж розказувати? Хати немає. Криші немає.